Один із глибунівських таких, знаєте, екстремалів шив труси з прапорів союзних республік. І була така історія, коли на Злобунівському пляжі один із сміливців прийшов, скажімо так, в трусах союзної республіки. Пильні громадяни викликали наряд міліції. Це було у 80-х роках у Здолбунові. Репліку на ту подію музейники пошили із зіпсованого прапора радянської України. І це буде експонат із місцевим колоритом в експозиції, яку монтують у Здолбунівському краєзнавчому музеї. Це такий собі портрет барельєфчик Сталіна з латуні, який важить понад 8 кілограмів. А його навіть тримати в руках тяжко. Цікава історія з цим барельєфом. Позвонила секретар міської ради Валя Капітула і каже: «Олеже, тобі Ленін потрібен?» «Який Ленін? Там якийсь 2017 рік». Каже: «Слухай, підкинули на площу тут на Героїв Небесної Сотні. Тепер цей Ленін займе гідне місце десь не на високому рівні в нашому в цій залі». Концепція цієї музейної зали – показати історію радянського періоду, але періоду, скажімо, коли була не тільки офіційна пропаганда, коли була і боротьба з цією владою. Як працювала машина репресій, як працювала машина пропаганди, і як цього не варто більше повторити. От нам подарував Олексій Шереметів, колекціонер з Києва, уніформу НКВД. І це в цьому приміщенні, воно, ну, і правильно, і органічно. Тому що НКВД тут було з 39 по 41 рік і з 44 по 54 рік. Це все був райвідділ, це були в'язничні камери. Така колекція є цікава документів, які нещодавно нам в цьому році подарували. Хроніка з'їзду 34-го року, де є всі ці Сталіни, Молотови, Кагановичі. Є отакі фотографії, на яких чорнилом вимарували обличчя репресованих, ворогів народу. А тут, наприклад, взагалі все керівництво Української РСР практично розстріляно Сталіним до 39-го року. Їх замальовував цей чекіст, якому належав цей фотоальбом. Буквально вчора нам передали прапор з гербами союзних республік. Тобто все те, що працювало на один єдиний Радянський Союз, але з таким фальшивим, скажімо, з фальшивою декларацією незалежності союзних республік. І однозначно, що будуть тут у нас якісь і такі моменти, як вже сучасна історія, присвячена радянській добі, наприклад, подіям 44-го року. Скульптор Володимир Шелудько привіз ескізний проєкт пам'ятника на Микитових Ровах, який, можливо, в цьому році буде встановлений. Здобичанам, які загинули в нерівному бою з підрозділами внутрішніх військ НКВД. Відкрити експозицію у Здолбунівському краєзнавчому музеї планують 18 лютого. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.